Полум'я знищило покрівлю, горище та речі домашнього вжитку. Продовж вихідних на Буковині рятувальники ліквідували 4 пожежі. Так, 16 червня у селі Зруб Комарівці сталося згоряння у господарській будівлі. Вогонь помітили сусіди та зателефонували на спецлінії 101. Вогнеборці ліквідували пожежу. Також 18 червня у селі Верхні Петрівці горів житловий будинок. Площа пожежі склала 200 квадратних метрів. Внаслідок займання згоріли покрівля та перекриття будинку, домашні речі. Причина встановлюється. Решта пожежі ліквідували у СМТ Глибока та селі Буденець.